Портрети на рисовому зерні або ж навіть на піщинці цукру, мініатюрні скульптури із бивня мамонта та точна копія скрипки Страдіварі, що поміщається у вушку голки, і букет троянд із риб'ячих лусочок та людського волосся. Володимир Казарян запевняє, завжди хотів творити щось унікальне. А розпочалось усе із авіамодельного гуртка, коли замість звичайних літачків він почав робити такі, аби вміщувались на рисовій зернині. Маліше неосторожне движення і робота може бути загублена. Поэтому вот на это уходят годы упорного труда и также тренировка видержки, концентрація внимання. Недарма кажуть, обдарована людина талановита у всьому. Володимир Казарян цікавиться ще й філософією та психологією, а ще пише вірші. Однак, розповідає, здобувати спеціальну вищу освіту відмовився, бо ще з 18 років цілком присвятив увесь свій час мистецтву мікромініатюри. Самостійно опанував ремесла художника, скульптора, ювеліра і конструктора та навчився виготовляти інструменти для роботи. Нет таких школ, которые бы учили искусство микроминиатюры. Нужно самостоятельно изготавливать инструменты для каждой работы отдельно. Потом нужно осваивать много профессий. На виготовлення одного такого міні-шедевру Володимиру Казаряну потрібно від 1 до 3 місяців та кілька днів, аби налаштуватись фізично та морально перед роботою. Хоча, зізнається сам майстер, є творіння, на які витратив і півроку. Щоправда, це вже не статичні експонати, а рухомі. В Америці у нього є робота «Бой-блог», где блохи гоняют мяч, там специальное приспособление, нажимаете, и вот эти блохи начинают этот мяч гонять по футбольному полю. Вот. Также там работа, вот есть работающий телевизор внутри человеческого волоса, где берет вот три программки, они не берут как-то с космоса, да, а вот они тоже вот при нажатии меняются какие-то кадры. На виставці у Хмельницькому представили 29 мікромініатюр, але на рахунку пана Володимира щонайменше 5 сотень, і стільки ж робіт нині у процесі створення. Та, як каже сам майстер, задумів у нього в сотні разів більше. Зокрема, в планах зробити серію робіт із портретами видатних українців та найкрасивішими місцями нашої країни. Хочеться створювати ті шедеври і радувати людей. Побачити чудеса в мініатюрі у художньому музеї можна ще до 2 квітня.